Всім привіт! Ви на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. На сьогодні 2 квітня. Хороша, чудова погодка. Все розквітає. Вже навіть мухи літають. Я взяла ось сапку і трошки тут сапаю. Ще волога земля, але хочу її трошки зворушити, щоб вона не засохла сильно. Дуже гарно квітнуть квіточки. Нарциси. Це ранні пішли. І вже розпускаються середні, там такі вони трошки не такі яскраві, як перші. І вже кругом бруньки, вже все гарне. І хочу ще сьогодні трошки сіяти. Тут сипала, у нас тут зелень росте, петрушечка. І я хочу біля петрушечки посіяти укропчик і шпинат. Вже сходять тюльпанчики червоненькі тут будуть гарні. І хочу показати вам таку красу. Буквально за день почали розпускатися персикові дерева. Ось така краса. Я так люблю, як розпускається персик. Просто це така краса, такі рожеві квіточки. І це буває так швидко, вони так швидко відцвітають. Ось, знайшла квіточку, яка розкрилася. Вони вже оприскані, оброблені. Там теж деревця є гарненькі, ось тут, в садочку. Розквітла також і йошта. Йошта – це смородина, вона вважається як... Ну, не знаю, дика, мабуть. Чи так вона і називається. Вона схожа на яйце. Вірніше, вона маленька, як ягідка, але така, наче, продовгувата. Гарно квітнуть абрикоски. Це молоденький сад, а тут ось абрикоска велика. Квітне. Якщо не буде морозів, заморозків, то будуть плоди. Там вдалині теж є така велика деревина на межі з сусідами. Там теж квітне. А тут у нас добре зійшов часник. Це озимий. І трохи далі туди хочу ще посадити цибульку. Уже принесла. Якщо встигну, це саджу повністю. Хочу там досадити просто часнику. Це все. Ми не будемо більше в цьому році. Яровий ми садити не будемо. А хочу досадити так уже, щоб рядочки йшли, цибульку. І ще засадити одну повністю рядочок, площину цю всю. Мабуть, там з краю, там де більш сонячно, провітрюється. А тут ближче будемо саджати картопельку, щоб її поливати можна було. А там у мене з минулого року залишилася морква. Я її не встигла викопати, вона мене чомусь так густо виросла. Я її тут почала була копати, але потім зупинилася і залишила. Хай росте, якщо пусте стрілку, то будуть гарні семена, не треба буде купувати. Ну, побачу. Такі гарні квіточки, квітнуть деревця. Зараз все починає квітнути. І слива піде. Дістала всі семена, які в нас є. Шукала кріп, не знайшла. Або я його десь поклала, або його вже в нас немає. Тому треба буде докупити. Значить, що я сьогодні хочу посадити? Посаджу я горох. Небагато посаджу. Або якщо вийде, якщо Олег прийде, допоможе мені, то можливо ми засадимо цілий рядочок. Так, щоб повністю був там горох він. Добре, обростає, що немає бур'яну. Поговоримо з ним, чи можна це робити між абрикосками. Ось ще приготувала семена, які в нас є. Огірочок. Ну, це треба, мабуть, садити під плівку. Кабачок так само. Не сьогодні це ми будемо робити. Сьогодні нам треба вирішити з цибулькою. І горох посіємо.
можливо, якщо встигнемо, то трошки редисочки посіємо. Ми вже редиску пробували, вже є у продажу. Так, вона росте рання, але в теплицях під плівкою. А якщо садити в ґрунт, то з мого досвіду, якщо сильно рано посадити, вона вся йде в стрілку. Винесла квіточку з кімнати. Вона така бліда, треба її пересаджувати. Вже цей вазончик малий. Тут все на кучі. І дуже багато росточків. Я її полию, хай вона трошки промокне, а потім пересаджу її. Посадила трошки цибульки, там скільки змогла, декілька метрів сама. Це треба брати спеціальний маркер, маркером буде легше. Ми минулого року так садили. Олег протягував маркер, получалося чи 4, чи 5 рядочків за раз. І так стаєш, зразу береш два рядка, я беру він, і швидше виходить. То я поки це залишила, іду управлятися. Уже якщо сьогодні вийде, досадимо. Якщо ні, то виберемо прямо один день і зробимо це. Друзі, зараз уже після обід. І за цей день, дивіться, скільки багато, гарно розквіло квіточків персика. Вони розпускаються просто щохвилини. Ось така краса. Я просто зупиняюся біля них і не можу намалуватися цією красою. Ну що, нема коли розслаблятися, біжу, треба годувати наших козенят, козичок. Подивимося, що вони там роблять, побачу, розкажу вам, що до чого. Принесла трохи сіна козочкам. Вони вже їдять. Скоро-скоро будемо пастися. Вже така гарненька зелена травичка пішла. Кажуть, не можна різко давати. Треба її підсушувати і давати козам. А потім уже поступово привчати до зеленої трави і виводити пастися. У нас у Марусічки і у Марти після окоту були розлади. Був пронос, тому ми так обережненько із травою зеленою. Так як у нас ще не всі окотилися, поки всі їдять сіно з минулого року. Козенята теж добре їдять. Ось моя дівчинка прийшла. Зараз буде годувати вона свою козочку і ще якусь. Ну, Діні завжди вистачає, тому що вона дочечка. А мені треба потримати Сашу, щоб вона дала ще комусь. То я зараз тим займуся, погодую вже всіх. Когось буду доїти, когось буду так. Ну, не битися. Битися я не дозволяю. Помінялася погодка, друзі. Стало хмарно. І півні до того ж співають. Виспівують. А кози валяються на землі. Не знаю, чи це на погоду, чи це щось у них. Тільки що лежала біляночка тут розкотилася, я думаю, щось трапилося, злякалася. Нічого, все добре, вона там себе очищає. А це, мабуть, на погоду буде зміна погоди. А я тут сіла біля мене ось дітки маленькі. І на руки лізуть, і цілуватися лізуть. І щоб почесати їм роги, і спину, і все треба. І всі зразу, оці троє. Такі вже ручні. Ой, що це ти кашляєш? Поїв і кашляє зразу. Це їх я годую з пляшечки, і вони тому такі сильно ручні. Ой, та й гарно ти співаєш. Козочки теж. Хто сіно їсть, хто відпочиває, хто стрибає. Оце маленька Марта дочечка, Ромашечка.
А то далі стоїть білка, красавиці. У нас вони якось є такі старшенькі, февральські, лютого народжені місяця. Діна 2 лютого народжена, а всі козочки решта вже трошечки пізніше, там 15-х числа, 14-х, вони набагато крупніші. А ось ці, це нубійці наші, ці народжені у січні, вони ще крупніші. Друге покоління у нас цих малих, це вже набагато пізніше. Вони народилися, вони меншенькі, вони будуть відрізнятися по зросту, тому що вони пізніше, на місяць навіть пізніше народжені. Тому вони такі. Саме найменше з них це ромашечка. Ну нічого, вона виросте. Мама їх буде добре годувати, вона виросте. А є в нас 4 таких козликів. Друзів у нас уже немає. Ми козликів завезли. Тому що ми їх тримати не будемо. Нам потрібно молоко. Анабельки. Бель ходить, бігає. Це теж 2 покоління, вона меншенька. І 4-та це у нас Зірка. Десь вона заховалася. А хтось писав, що Зірка Касандри, дочка, дуже слабенька. Ні, друзі, вона не слабенька, вона дуже добре виглядає. Просто вона мала. Вона на вік мала. Де ти там? Ось вона. Оце сама Касандра слабенька, я би сказала. Ну нічого, ми її відгодуємо. Це в неї 2-й кот. В неї 1 народилася. Получається, скільки? Місяць десь, може, є вже. Дай Боже, мабуть, місяць, може, і нема місяця. Бо вони в один день привели. Та вона її інших господарів привела, потім ми її забрали, а красавиця у нас. То Касандра спочатку навіть і молока не давала. Я боялася, що вона не вигодує свою Зірочку. Але нічого, поступово почало збільшуватись. І навіть ми її іноді доїмо. І беремо молочко для тих козичок, котрі п'ють з пляшечки. Так що, дівчинка хорошенька. Просто це 2 покоління вони у нас. Ці 4 йдуть меншенькі. Дівчатка. Ось, прийшла. Прийшла уже, сюди. Барончик прийшов до мене. Ви знаєте, ми давали їм і коров'яче молоко, і козине молоко. І чомусь вони так більше, навіть більше п'ють коров'яче молоко. Для них воно легше, тому що козине густіше. Ми їм даємо козине молоко ближче до вечора. Уже так вони поп'ють його і вже так, щоб спадки лягають. А в день беремо ще коров'яче молоко, бо не вистачає нам. Вони у нас були на штучному вигодовуванні, пили сухе молоко. 1 місяць, як вони народились, їм давали молоко від кози їхньої мами, а потім їх перевели на штучне вигодовування. Тому, поки ми перейшли, ми поступово переходили. У нас сухе молоко було, ми взяли тиждень, у нас цей період йшов. Я давала перші 3 дні повністю давала сухе молоко, а потім почала поступово додавати молока коров'ячого. Ну, скажу, що вони в мене почали поносити з першого дня, як ми їх привезли. Навіть господарка казала, який препарат взяти від проносу, якщо буде вкіс. Я ще з цим не стикалася, не знала і не купила одразу. А коли вони почали в мене поносити, я не знала, що робити, то тоді вже ми знайшли.